выводы делайте сами. Но люди, взявшие в руки оружие, пришедшие в вооруженные силы Украины, получившие назначение в эти подразделения и осуществляющие во время войны, а во время войны нет государственных границ. Есть линии фронта, есть глубина проведения разведно-диверсионных операций. Вот в глубоком тылу они проводят эти операции, разрушают военную структуру, не дают снабжать армию, там выводят ее личный состав, портят, уничтожают технику. Полное право имеет. Это война, ребят. Вы ее начали. Вы напали на Украину. Вы уничтожаете украинцев. Никто на Россию не нападал. Ну и получите теперь по военным правилам в глубоком тылу разведно-диверсионной операции. И то, что их делают россияне, это очень символично. Ну да, но ты полагаешь, что вот отношение, оно неоднозначное внутри российской оппозиции, мы слышали с того голоса тех, кто это осуждает и так далее, оно будет меняться, останется таким же, или же выделится из оппозиции какая-то часть, она придет к тому, что ну деваться некуда, значит, потому что режим-то ведь будет огрубляться еще больше, то есть он будет применять террористические методы. Да, вот у меня к тебе теперь вопрос. Ты же помнишь второй пункт Берлинской декларации? Конечно. Я его, когда выступал, цитировал. Режим Путина преступен и нелегитимен. Да. Да. Он должен быть ликвидирован, там написано. Там не написано слово уничтожен, свергнут, написано слово ликвидирован. Так у нас подавляющее большинство российской оппозиции абсолютно осознанно, включая там таких апологетов, так сказать, там Шариков и Ленточек, как там Лев Пономарев, все подписались под этой декларацией. Ребята, если режим... Вторым пунктом мы пишем, что война там преступна, агрессивна и так далее. А второй пункт, что режим преступный и легитимен. И мы говорим то, что он должен быть ликвидирован. А тогда ответьте, пожалуйста, на вопрос, ребят. Если вы подписываете декларацию, вы признаете криминальность этого режима. И если вы подписали, что он должен быть ликвидирован, тогда скажите, пожалуйста, как вы это хотите сделать? Шариками, да, никак, они же не отвечают. Твитами прогоните Путина из Кремля. Репостами, реплаями. Что, как вы собираетесь? Либо вы поддерживаете священное право зафиксированный, кстати говоря, международная декларация 48 года, там стоит подпись России, Беларуси и Украины, что каждый угнетаемый народ имеет право как последнее средство свержения тирании. Там написано в 48 году черным по белому декларации, всеобщей декларации прав человека. Народ имеет право свергнуть тирана, который его угнетает, если нет других способов с ним справиться. Вы что, будете отрицать вот эту всеобщую декларацию? Вы будете отрицать священное право народа сопротивляться тирании? Вы будете противодействовать священному праву народа встать на стороне обиженной страны, на которую совершено нападение, агрессивное, которое там творятся зверства, по сути дела, фашистским методом ведется война? Вы будете отрицать право этих людей защищать честь и достоинство российской нации с оружием в руках? Я не думаю, что кто-то в оппозиции осмелится занять вот такую позицию, такую вот абсолютно. Да, мы обязаны поддерживать освобождение Украины, в том числе силами россиян. Борьбу за ее свободу, независимость, территориальную целостность и суверенитет. Это как отче наш. Но все те, кто не хочет, те, кто считает, что достаточно 100 миллионов твитов, так сказать, и Путин уйдет, ну, ради бога. Но это люди, да, не вернуться в Россию с точки зрения там для того, чтобы представлять народ, я думаю. Mm-hmm. Я понимаю, что там сейчас скажут, а вот там народ, там, который там вы призываете к поражению своего отечества, оно за вами не пойдет. Но Владимир Ильич Ленин тоже Ульянов призывал к поражению своего отечества. О, да, там гораздо круче. Начиная с первого дня 2014 года, а может еще и заранее призывал превратить войну, империалистическую войну, так сказать, там, пролетариат. Гражданскую он называл, да. Гражданскую. И чего? И это не помешало, чтобы за ним пошел определенный момент народ, к сожалению. Да. Но такая историческая ошибка существует в мире. Но я бы сказал, что здесь совсем уже даже с той войной не сравнить, потому что там хоть какие-то были там колониальные вопросы, вопросы первенства, проливы, еще какие-то безумные споры Вики и Ники и так далее. Здесь вообще никаких не было оснований, потому что... Тут одна большая страна, готовившись к войне, вторглась на своих соседей, причем с которым связывает общие истории, общие, так сказать, там много чего связывает.
Это редко бывает такое. Вот. Мне пугает эскалация ситуации. Что зараз відбувається на запорізькому напрямку? Є певний брак офіційної інформації. Ну, точніше, скільки б її не було, все одно наше населення шарпає тих чи інших політологів, експертів, або починає читати, що російських воєнкорів, не дай Боже, ну і відповідно хотіли би вас розпитати, так би мовити, що нас зараз відбувається на Запорізькому фронті, і потім перейдемо загалом до ширшої ситуації на фронтах. Дивіться, я вам все одно якихось великих державних таємниць не скажу, тому що... Нам не треба жодної державної таємниці, жодної, найменшої державної таємниці ми не хочемо чути. Тим більше, що тиша все ж таки потрібна. Але разом з тим ми маємо усвідомити дуже просту річ. Ви подивіться на ту статистику, яка була напередодні цих активних подій. І як вона змінилася в рази в числі збільшення втрат ворога, збільшення втрат техніки його. І це само за себе говорить. А є просування, є вже назви певних населених пунктів, які можна відмітити на карті. І це підтверджує те, що просування здійснюється. Воно не таке активне, як комусь там хочеться. Там це немає якихось танкових проривів, там не знаю. Там все почалося чому так спокійно і тихо, тому що ворог не чекав, що в першу чергу піде наша піхота. Тобто не якісь там клиня танків, та, там, чи невідомо що там, чи вал артилерії, а нормальні спокійні штурмові групи, які, да, вони несуть втрати, на жаль, але вони роблять набагато ефективніші деякі речі, які, на які ворог не був підготовлений. І то, що ми знаємо з ворожих даних, то, що справді у них там і паніка є, і вони намагаються якось прикрити цю інформацію тим, що Збройні Сили України закріпляються на сірій зоні там, і так далі, і так далі. Я думаю, що все в комплексі говорить про те, що найближчим часом ми почуємо досить приємні новини. І дай Боже нашим воїнам сили і наснаги витримати цю навалу і нам терпіння і мужності в тому плані, щоб ми не панікували. Пане генерал-майор, я от, власне, розглядаю мапу, де окремими кольорами позначено, бачу, ті території, які захопили раніше, ті, які після повномасштабного вторгнення. І тут зараз з'являються теж території, які не просто звільнили, а звільнили, ще окремо їх позначають іншим кольором, звільнили впродовж останніх 2 тижнів. Бачу, що вони розкидані вздовж цілої лінії фронту, тобто це не є точково, не є в одному місці. Можливо, вони не є там величезні, як ви щойно сказали, але все ж їх є доволі багато. Противник зараз каже, що нічого такого не відбувається, контрнаступу там особливо такого немає. Це все українці захоплюють так звані сірі зони. Але водночас, що вони роблять? Вони от після Каховської ГЕС підірвали ще одну дамбу на Донеччині, не таку велику, але все ж намагаються якісь руйнування спричинити. Який ефект оцей контрнаступ, який розпочався, так вже і в Україні про нього офіційно оголосили, який ефект він зробив, оцей контрнаступ на противника, на ворожі війська? Чи щось змінюється в їхній тактиці, поведінці і реакціях? Що слід відмітити? Що активність бойових дій триває по всій лінії фронту, по всій. І жодного краплика української землі не втрачено. Це основне. Тобто, фактично йдуть зараз активні такі дії, я би назвав це, напевно, розвідка бою, де прощупуються передові лінії противника, одночасно з тим ліквідовуються його артилерійські можливості, склади,
і виявляються ті точки, куди ворог намагається перекинути військову техніку. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.